Друзі, кузов чистий, без піни. Наносимо дану піну, даним пінокомплектом. От дивіться. Працює даний пінокомплект. От наскільки густа піна. Ну, що значить професійний пінокомплект? От вам, будь ласка, піна працює. Така густа піна. Слідкуйте за іншими публікаціями подалі на каналі. І ще що хочу сказати, хто хоче замовити даний пінокомплект, дивіться інформацію під кожним відео, під тестами. Там буде посилання на пряму сторінку, де можна замовити дану чудову річ.